Баталом чи пряником виховують наших дітей. Дослідження свідчить, що останнім часом значно збільшилась кількість дітей, дошкільнят та учнів початкової школи з підвищеною тривожністю. Однією з основних причин такої негативної динаміки є жорстоке поводження з дітьми. Відеоролики з різного роду знущаннями над дітьми з боку вихователів обурюють користувачів інтернет вже не вперше. Ось одне з таких відео. На перший погляд – звичайний урок англійської мови. «You – це ти, запам'ятай. You – это ты! Ю, это ты! А ну не хрич!» Цей ролик свого часу наробив багато галасу, хоча на відео з боку вчителя фізичного знущання і не було. Але слід зазначити, що за нормами права жорстоким поводженням з дітьми, зокрема, можна вважати і підвищений тон вихователя, і сувору дисципліну, яка тримається на страху, і моральне приниження. У мене знайомі є, теж кажуть, що не те, що фізичну силу, але просто... Просто морально так ребенок потом нервный, и они просто не могут его успокоить. Вот тоже такие случаи случались, что как бы со стороны воспитателей не очень хорошее отношение к деткам. На запитання, чи траплялося вам зіштовхнутись із проблемою насилля з боку вихователів у дошкільних та шкільних закладах, херсонці здебільшого відповідали – ні, пощастило. Нам повезло, ми були в дуже хорошому дитячому саду «Ерудит» в нашем городе Херсоне, и очень хорошо, до сих пор общаемся с нашими воспитателями, благодарны им очень за то, что они дали нам базу для школы. Кому не пощастило, так це шестирічному Данилу. Хлопчик розповів, як до нього ставилися у дитсадку. Ну, іноді ругали, вони мене били даже. Після того, як хлопчик розповів це вдома, батьки одразу забрали Данила з дитсадка. У цьому випадку винуваті залишились непокараними. Херсонці боротися із свавіллям вихователів та викладачів пропонують різноманітними способами, починаючи зі звичної бесіди та закінчуючи відеоспостереженням. Ці камери будуть допомагати все-таки тримати їх в узді. Батьки будуть впевнені, що з їхніми дітьми обращаються нормально. І воспитателі теж будуть себе вести коректно і просто цьому всьому носити. Этому, которые бывают эти случаи, они просто не будут иметь места. У нас как бы в Украине не поставлена на защиту детей база юридическая, и доказать что-то очень тяжело. Забирать ребенка уже, если совсем все плохо, забирать ребенка из детского сада. Я думаю, человеческое общение, оно должно влиять, и в любом случае, если что-то происходит, ну, я думаю, всегда можно найти контакт, і вирішити всі ці питання. Вже наступного року Ганна поведе свого сина у дитсадок. Жінка не приховує, хвилюється за долю своєї дитини. Тому дитсадок обирала виключно за рекомендаціями перевірених осіб. По відзивам ми вже вибрали, заявлення написали, тому що на садик вже тяжело потрапити. Вот. От по відзивам тих, хто ходив, кажуть, якщо хороший, ну ми віримо. На думку більшості городян, тенденція з боку вихователів чинити насилля над вихованцями залежить від низького рівня освіченості та виховання. Це все залежить від батьків. Що батьки заложили в дитинстві, то буде і в дорослому. Я вважаю, що так. Він і буде з дітьми відноситися точно так же, як з ним відносились батьки. От его образования, может быть, повышать уровень образования именно самих вот этих воспитателей, которых берут на работу. Их нужно проверять, тестировать, работать с психологами, допустим, по всем параметрам их проверять, просто даже их психическое состояние и их уровень здоровья. Тож учитель чи мучитель виховуватиме вашу дитину, радимо впевнитись заздалегідь. Пам'ятайте, що дитинство – пора становлення особистості, і саме у цей період дитина потребує найбільшої уваги і захисту. Тож всі, хто виконує шляхетну місію вчителя, повинні забезпечити дитині належний догляд та турботу, а головне – безпечне і радісне існування. Зараз Атріан Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».